Всім доброго дня, з вами канал The Gun TV, я Олександр, я хочу вам показати свій мод-пак, зібраний він абсолютно з усіх ігрових, з усіх сайтів модів, які я взагалі понаходив в інтернеті. Довго шукав моди, підбирав самі свіжі версії і хочу вам його показати. І це навіть не всі, це є так частково, що можна, бо наприклад, взяти ось ці зіви, до їх дуже багато оцих всяких приводів. От, наприклад, ремонтна будка. Вам можна буде під'їжджати і ремонтувати будь-якого автомобіля. Ось така станція, щоб водою під високим тиском вупити, тільки я ще не розібрався, як вона працює. І дуже багато там чого іншого, просто куча, які хоч прицепи є. До тих газонів 53-х, до ось тих зівов. Бортові прицепи, довгі, які хочеш. І так само до цих кразів багато чого є. Мази отакі прикольні, Урали, простий такий зів старенький, такий газон бортовий, різні моди. Так, що вам покажу перш? Яку таку основну взяти техніку? А, і ще дещо. Всі абсолютно автомобілі понормовані по ціні. Тобто немає такого, що Урал буде стоїти дешевше за газона, чи там газон буде дорогше стоїти за ось цього Маза. Все, по реальній ціні. Тобто, якщо цей Маз має потужність двигуна 330 кінських сил, сам є в новому стані і все таке, він буде стоїти, наприклад, 80 тисяч. Кразус, який буде стоїти, 65, допустимо. Урал цей потрепаний, старенький, буде... Ой, вибачте, це мод такий. Буде стоїти ще менше, значно менше. І так само, ось нові отакі газони будуть дорогші за старого ось цього зіва, наприклад. Бо цей зів старий, в нього дуже великі витрати на пальне і все таке. Все це настроєно. Є ось такий новий Урал, є старіші. Цей Урал дуже прикольний, кстати. Зараз я вам покажу. Так, не в того сів. Знов не туди сів. Так, в його, по-перше, ось такий прицеп. Він розбирається. Дуже прикольний салон. Звук прикольний. Так, закрию капот, бо не бачу, куди їхати. Від'їду десь сюди, стану. Все анімоване, всі рычажки, все крутиться. Двигун тут, бачите, тут від К700-го двигун стоїть. Дуже прикольний такий Урал. Так, почекайте, піднімуся трошки. Є навіть і УАЗик. На цей УАЗик теж багато прицепів всяких встановлюється. Можна що хочеш возити. Трошки просідає FPS. Все через те, що дуже багато автомобілів куплено. І через те й просідають. Так. Сядемо в цього Маза. Дуже хорошо, що все зроблено. На жаль, в ньому немає анімації абсолютно всього. Але приборна панель анімована все ж таки. Він сам дуже прикольний, як для тягача. Теж не одна модифікація, бо є він і бортовий, ось до. Це теж, здається, в нього ремні закріпляються так. А ось цей Урал, наприклад, він взагалі, на нього ціна дорога, дорогша трохи, тому що в нього, скажімо, автозавантаження є, така функція. Він може сам завантажувати на себе деревину, тобто колоди лежать, ви під'їжджаєте і все. Газони такі, я вам зараз можу показати просто, що є. Ось, наприклад, пак зілов, тут просто куча всього. Навіть можна і опирскувати, і продукти возити, тварин, худобу, ліс. Що хоч. Потім на газони нічого тут абсолютно меншого. Тож дуже багато всього є. Так, зараз далі покажу.
Ну тут взагалі різні модифікації, двигуни, що хоч. Такі теж автомобілі. Вони, кстати, з часом старіють, і в їх облазить краска, навіть і таке є. Газони 66, два штуки, зіли. Так, автомобілі, вони теж є в цьому, вони сюди входять. Муравей навіть, в якого можна різні прицепи є. Так, а це тепер до УАЗика, є бочка для удобрення, для води, такий прицепчик. Топливо возити можна, нива така прикольна, зверху можна встановити багажник, на який теж можна щось по мелочах возити, Жигулі. Дуже прикольні моди, відібрані. Ну і крім цих модів, також будуть доступні інші, абсолютно всі інші моди, які в мене є. Їх дуже багато, і вони всі так само раціонально підібрані і відредаговані по ціні. Ну, трактора тут, це не всі великі трактора, тому що є ось такий К-700, наприклад. Тільки К-700, Кіровець, господи. Дуже хороший трактор. Ну і взагалі куча-куча тракторів. Просто багатько. В общем, щоб скачати ось ці моди, вам буде просто потрібно написати мені коментар, підписатися на канал, ну і поставити лайк. І я вам тоді здаю ссылку з Google Диска, і ви їх без проблем скачуєте. Ось це все, що вам буде потрібно. Крім техніки, багато модів на різні культиватори, плуги і все остальне. Так само і на карти. Все є, все буде. Так що дякую вам за перегляд. Надіюсь, вам сподобалося. Всього вам хорошого і до побачення.